Добрий день усім моїм друзям, новим глядачам, які зайшли до мене на канал. Усім вам дякую, що ви завітали. Підтримайте мене, будь ласка. Сьогодні, дорогенькі мої, я хочу з вами поділитися новенькою посилочкою, новенькими квіточками, що у нас там у коробочці. Зараз подивимося з вами разом. Ото така коробочка приїхала, дивіться. Я думаю, що на цю весну, оце вже остання коробочка на цю весну. Вже тоді щось осінню будемо новеньке заказувати, а зараз я вже думаю, що це вже усе. Зараз будемо разом з вами відкривати. Зараз, дівчата. Я бистренько відкрию, щоб не забирати у вас час. Ось така коробочка. Дивіться, отак все запаковано. Зараз я з вами разом. Так, дівчата, що у нас тут? Ось, о, будь ласка. Отако все це закрито, бачите? Оце тут ще пінопласт. Отако ще все це отако закрито. Коробочка велика. Ось такі рослиночки. Зараз я достану і ви побачите, що у нас там. Ось, дорогенькі мої, я вже відкрила посилочку. Дивіться. Отакі горщики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 у нас виходить. Я бачу, там де вже, навіть і квіточку видно. Бачите, зараз я швидко оце все розпакую і покажу вам, які тут прийшли квіточки. Зараз почекати трошки треба. Ось уже я всі подоставала рослиночки. Хочу вам показати. Ось це такі великі, вже гарні. Ви бачите, скільки на них квіточок? Ось це вже ось вони будуть квітувати. Це, ви знаєте, це мамілярії. Дуже я люблю кактуси, дуже мені вони подобаються. От. Бачите вже, який віночок? Оце вже вони будуть квітнути. Це вже дорослі рослиночки. У мене біленького кольору є. А це такі красні. Ось такі мамілярії. Видно вам. І в одної квітки, і в другої, в одному кактусі, і в другому вже бачите, які віночки. Ось. Ось-ось зацвітуть уже. Далі рослиночка отака є. Називається антуріум. Зараз вам також, щоб було видно. Трошечки потравмувався листочок у посилочки. Ось бачите, він був молоденький і травмувався. Це червоного кольору. Дуже такі гарні великі квітки. Бачите, як травмувалися. Ну, нічого. Далі. Ось це дуже теж гарна квіточка. Це малесенька відросточок маленький. Ось він, так, як він у нас тут називається. Клеродендрон. Ось такий. У нього дуже-дуже цікаві квіти. Такого, знаєте, голубенькі такі, на що вони схожі? На анютині глазки. Такі, знаєте, гарні-гарні, яскраво-голубого кольору. Ось така рослиночка. Ось ще така рослинка. Ось, я так думаю, що вона, дивіться, отакі пускає вусики, як у клубнички. Ось так називається. Альсобія.
Оце вже в нас 4. Оця рослиночка – це 5. Ось така рослиночка. На жаль, не підписали її назву. Треба мені подзвонити, спитати, як вона правильно називається. Зараз вам ближче покажу. У неї такі листочечки, знаєте, плотненькі, крепкі. І форма у листочка, як сердечко. Ось. І там, там у неї такі бульбочки. Вона, ось бачите, трошки висипалася земля. І ось видно, що тут бульбочки. Такі картоплинки. І ось такий дракончик. Ось такий дракончик. Він теж цвіте такими великими китицями рожевого кольору. Такий дракончик. Всі рослинки дорослі, окрім оцьої і оцьої. Це такі маленькі діточки. А ці вже всі такі гарненькі. Ой, ну такі, такі прямо гарні-гарні ці мамілярії. Ой, мені вони дуже подобаються. Маша йде. Маша йде, кричить уже на всю квартиру, кругом чуть. Маша йде. Ось тако покажу вам усі їх разом. Я ж вам так і не сказала. Оцей дракончик – це бегонія. Ось, отакі, то, такі гарні в неї прямо листя. Дуже гарні, правда? Ось такі. Ось такі, дівчатка. Отакі у нас рослиночки. Ну, ось поділилася з вами своїми рослинками, які я отримала. Буду вирощувати, буду доглядати, щоб вони були гарні, щоб вони квітували гарно. На цьому буду завершувати своє відео. Я вам всім дуже вдячна, що ви були разом зі мною, що ви подивилися, пораділи за мої рослинки. Бажаю вам всього найкращого. Заходьте до мене ще у гості, я вас завжди буду чекати, ви знаєте, підтримайте мене, будь ласка. Всього вам найкращого!